Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. У вихідні рашисти завдали черговий ракетний удар по цивільній інфраструктурі одного із сіл Запорізького району. Про це інформують сили оборони Запорізького краю. В результаті удару зруйновано будівлю. Крім цього, ворог обстрілював позиції підрозділів наших військ вздовж лінії зіткнення з усіх видів озброєння в районі населених пунктів Малинівка, Полтавка, Кам'янське, Червоне, Степове, Ольгівське, Велика Новосілка, Оріхів, Новоданилівка, Затища, Білогір'я, Времівка, Зелений Гай, Мала Такмачка, Новосілка та Гуляйпільське. Від ворожих обстрілів постраждала і Васильівка. Росіяни обстріляли місто та, як завжди, звинуватили у цьому Збройні сили України. Чергових артобстрілів зазнало місто Оріхів, села Преображенка та Мала Токмачка. Пошкоджено художню майстерню, клуб, швейну дільницю Оріхівської виправної установи номер 88, а також 6 житлових будинків. Від прямих влучень зруйновано один житловий будинок. В Енергодарі стався вибух в під'їзді одного з будинків. Ніхто з мирних мешканців не постраждав, на відміну від самопроголошеного голови народної псевдоадміністрації, колаборанта Андрія Шевчика та його поплічників. Окупанти продовжують мародерити у пологах Бердянського та селі Берестове. Викрали КАМАЗ, легкові автомобілі ВАЗ та Ауді. Військові сили оборони на Запорізькому напрямку продовжують стримувати рашистів. Протягом минулої доби наші воїни знищили 26 осіб особового складу противника, 20 поранили, знищили 5 бойових броньованих машин, 2 безпілотники «Орлан-10», 1 самохідну артилерійську установку та 4 одиниці автомобільної техніки противника. Окрім цього, знищено ворожий контрольно-спостережний пункт батальйону та позиції бойової охорони. Запорізька область потерпає від обстрілів Росармією. На лінії вогню опинилося село Новояковлівка, що на Оріхівщині. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждали десятки приватних будинків, влучили в дитсадок, руйнацій зазнав дошкільний заклад «Калинка». У багатьох людей осколками снарядів вбило худобу. Я в перші дні там сиділа сама одна в підвалі, тому що нікуди було. Вроді як через забор спригнула, а тоді як почало воно гатить. Свиню підкосило, дорізала свиню, то й думаю, та ні, скоро й моя очередь. Місцеві жителі кажуть, такі обстріли регулярні, тож вимушені годинами ховатися у підвалах своїх будинків. Мешканці села намагаються триматися разом. Воно то хочу і три двора пробігти, ну стараюся пораніше, щоб ми там уже в місті були. Легше так, як з людьми, то легше. Замість сирени у Кам'янському розумний собака сповіщає господаря про обстріли. Чоловік чує гавкіт пса на прізвисько «Інтелігент» і швидко ховається у погріб. А поки людина пересиджує небезпеку, тварина охороняє будинок. Переїхав у село, щоб зустріти спокійну старість, тепер чує обстріли і грається у схованки в підвалі. Сараю рознесло. Пан Сергій та його інтелігентний собака зустрічають нас біля хвіртки. До обстрілів, здається, звикли обоє. Слышиш, бахнуло його. Де бахкає? Де стріляю, туди бігіти гавкає. Пес на прізвисько «Інтелігент» у пенсіонера замість сирени. Як почує гавкіт, ховається у триметровий погріб. А як ви туди спускаєтесь? А от лізь. Так придаві, так через дві ступеньки пригає. І тоді у самого замість слів звуздриваються самі вигуки. Матом, а що іще? Ой, тварі. Пенсіонер уже по звуку розрізняє прильоти і роботу нашої артилерії. От як зараз. Наші туди, кацапово, шмаляють. Ось це прилетіло туди, к ним. Все життя пан Сергій пропрацював машиністом електровоза, тепер у 66 просто хоче тиші. Ой, швидше побіда, і хлопчики, щоб живі були. Луїза Шубіна, ТВ5. Розпочалась вже 89-та доба протистояння українського народу повномасштабному російському вторгненню. Ворог відверто нехтує усіма правилами війни. Окрім спроб наступальних дій, окупаційні війська намагаються отримати вже зайняті позиції та продовжують завдавати ракетних та авіаційних ударів. Збільшив інтенсивність застосування авіації з метою знищення критичної інфраструктури населених пунктів у зоні ведення активних бойових дій. На Авдіївському,
Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках відзначається зниження інтенсивності ведення бойових дій. Ворог намагається закріпитись на досягнутих рубежах, обстрілює позиції сил оборони. Запорізькі митці продовжують плідно працювати і відображати на полотнах воєнні сюжети. Ольга Корос – одна з них. Вже на третій день війни вона написала українську перемогу над рашизмом. А зараз почала створювати унікальну серію картин про людяність на фронті. Наша Маргарита Компанійць вже бачила першу роботу. Ольга Коростельова, або, як її знають закордонні поціновувачі творчості, Ольга Корост, все життя захоплюється образотворчим мистецтвом. Але професійно поринула у цю сферу кілька років тому. Каталізатором змін у її житті стала війна. Для мене війна почалась в 14-му. Мій чоловік пішов доброволцем на схід. І нервове напруження, воно давало ознаку дуже велику. Я почала шукати щось, щоб мене заспокоїло. І це було малювання. Малювала я завжди, усе життя. Ольга навчалася у запорізьких професіоналів, потім працювала на іноземну компанію. Втім, повномасштабна війна і тут внесла корективи. Ольга втратила роботу, натомість віднайшла неабияке натхнення в обличчях наших захисників. Вже за три доби після того, як російські загарбники перетнули наші кордони 24 лютого, вона зобразила на полотні нашу перемогу. Мова має напрямок. Молода українка в берцях притискає Путіна до землі. Я спеціально намалювала його так, щоб він не читався одразу. В цьому є певний символізм. Я хотіла сказати, що він лише пил на нашій землі, лише добриво для нашої калини, не більше, не менше. А Україна переможе без питань. Зараз у художниці виникла інша задумка. Ціла серія картин під назвою «Воїни світла». В її основу лягають звірства росіян в Бучі та Ірпені. А на противагу – людяність наших військових, які рятували не лише людей, а й тварин. Останні також наближають нашу перемогу. Взагалі це була задумка створити серію портретів наших військових, хлопців наших, які і на війні залишаються людяними. Ми усі бачимо фото в інтернеті, як вони прихищають бездомних тварин, як вони за ними піклуються, як вони їм допомагають пристосуватись до тих умов, до яких приходиться їм жити. Більшість цих тварин, вони теж несуть якось службу. Ті ж собаки вони охороняють, ті ж коти вони працюють психологами. Це перша із запланованих 10 картин із серії. Двоє українських військових йдуть на зачистку Київської області. Їх супроводжує собака, замикаючий. Спочатку акрилом я розкидала, де буде світло, де буде тінь. А потім я вже виконала її олією. Назва цієї картини – «Замикаючий». Хлопці, які воюють, вони знають, що замикаючий – це майже найголовніший той, хто йде в строю, бо від нього залежить безпека усіх інших. Вони приютили його вже кілька місяців тому, викормили, вичесали, і він несе свою службу. Натхнення Ольга черпає у соціальних мережах, де часто з'являються фотографії тварин на фронті. Якщо фотограф погоджується, художниця втілює його сюжет на полотні. Оцей котик мені дуже подобається. Хлопець стріляє, а цей кіт лежить з заплющеними очима, і наче як спить навіть. Коли вся серія картин буде готова, мисткиня планує влаштувати виставку або взяти участь у благодійному аукціоні, щоб пам'ять про чотирилапих захисників українського народу назавжди залишилась в історії та в наших серцях. Маргарита Компанійець, Андрій Снісаренко, ТВ5. Тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 13:00. Слава Україні! We'll be right back.